Ще минулоріч в такий період нам здавалося, що в світі менше перешкод. Країни одна за одною спрощували візи для українців, лоукости пропонували дешеві авіаквитки. Закарпатці активно досліджували як свій край, так і за кордон. Пандемія внесла свої корективи і тепер на туризм люди споглядають трохи з недовірою, мовляв, краще перечекати цей період і утриматися від поїздок. Тим паче, що саме це й радять медики – уникати скупчень людей, менше контактувати з іншими. Чимало заборон вводиться і на державному рівні. Віддавати сумніву доцільність чи недоцільність таких рішень ми не будемо, адже щодня в Україні фіксують нові антирекорди захворюваності на COVID-19. Та попри все, це удар по роботі екскурсоводів, готельєрів, рестораторів та перевізників. Перший такий шок був на початку року, коли вже нас обмежили, ми вже не розуміли, що робити. Відповідно, люди групувалися, переглядали якісь свої потреби, свої певні цінності, змінювали алгоритми. Ну, туризм, звичайно, найвразливіший, і там 70% підприємств насправді вони в дуже поганому стані. Так, коли це готель, його легше там прикрити, закрити, законсервувати. Можливо, так, коли це ресторан, теж. Але коли це оренда, то це катастрофа. І тому будуть щось за це десь переглядати. Орендні ставки, ті заклади, які в оренді, а інші будуть закриватися. Найгірше – це втрата людей, якісний показник, оскільки люди будуть теж шукати, можливо, якісь інші роботи, але розуміємо, що саме в ці місяці це буде теж складно зробити. Туризмознавці кажуть, що збитки наразі рахувати зарано, адже листопад, початок грудня на Закарпатті – зазвичай не особливо туристично насичений період. Підрахунок будемо робити лише в лютому 2021 року. До того ми не очікуємо якісь послаблення, а тим більше, що геометричною прогресією зростає хвороба. І бачимо те, що за кордоном відбувається повне покриття червоними зонами цілих країн. Наші всі сусіди, до яких ми маємо митні переходи, крім Польщі, вже стали червоними. І, відповідно, туди українці також не поїдуть. Забути найближчим часом можна і про Хорватію, Італію та Чорногорію. Про це треба забути мінімум до травня 2021 року. Ну і, власне, ці трагічні випадки, які сталися в Туреччині, в Австрії, в Єгипті з українськими туристами, аж до смертельних наслідків, звичайно, викликають негативні емоції. В той же час експерти відзначають, що чимало закарпатців шукають можливості відпочити вдома. Неабиякою популярністю користуються об'єкти просто неба. Однак нерідко, зосереджуючи увагу на одному, забуваємо про інше. Ми можемо дивитися на один об'єкт в селі Януші, який тільки відкрився, і ті сотні людей в черзі, де нема дистанції, нема карантинних обмежень, якби, люди просто стоять в черзі і не розуміють, що щось є поруч не те, так, і самі собі шкодимо, по суті. От, тому, на жаль, це фактор, з другої сторони, будуть викручуватись, зрозуміло, в онлайні будуть сидіти, головне, щоб не було обмежень на пересування. В час пандемії популярність прогнозують зеленому туризму. Це єдине, що можна ще рекомендувати, в той же час без контакту із жителями, з власниками. Це означає, що треба буде харчуватися трошечки в іншому режимі, щоб убезпечити від себе. Тим більше, що відпочивати зможуть тільки ті, хто має власний транспорт. Очевидно, будуть настільки великі перебої із залізничним транспортом, чи якимось громадським транспортом, типу автобусів і так далі, що треба орієнтуватися буде лише на туристів, які мають власний транспорт. Попереду новорічно-різдвяні свята, і на Закарпатті це один з найпопулярніших періодів для туристів. На сьогоднішній день приблизно 90% заброньованих готелів в таких хороших природних рекреаційних зонах. І урожай збору готельний буде хороший. Чи буде це момент якийсь програшний з червоною зоною, я думаю, що багато неофіційно буде працювати. Тим більше 40 мільйонів Україна тепер не має можливості нікуди поїхати. Робити прогнози поки зарано, але відомо, що пандемія COVID-19 суттєво вплине не лише на закарпатський туризм, а змінить світ загалом. Зміняться певні поведінкові настрої, люди будуть обережними, зовсім люди будуть одиночними, можливо, в подорожах, групові подорожі не стануть в найближчий період теж популярними після відновлення. З іншого боку, ми говоримо про те, що хтось закриється, і теж будуть нові об'єкти, тому будуть десь перегруповуватись нові продукти туристичні. Але вже як було, не буде точно.